Україні потрібно надати все, що є в наявності. Ця війна є такою ж брутальною, можливо, найбільш брутальною, ніж те, що ми бачили 80 років назад. Росіяни завжди практикували чемодани там з грошима, і це досі нікуди не зникло. Німці, вони все одно шукають доброго росіянина. Ми зараз намагаємось поставити діагноз. Є вже попередні аналізи. Є, він не дуже втішний. Ми не втрачаємо надію достукатися як до розуму, так і до сердець китайського керівництва, щоб унеможливити будь-який альянс з путінською Росією. Там ковбаси не буде оцих вислів. Гарне запитання, але відповіді на нього досі немає ніхто. Всім привіт, з вами «Українська правда», мене звати Софія Середа, а поруч зі мною Андрій Мельник, експосол України у Німеччині, а віднедавна заступник міністра закордонних справ. Пане Андрію, добрий день. Доброго дня, пані Софія. Джо Байден побував у Києві, і той сюрприз, який ви анонсували, справді здивував усіх. Але кого більше, українців чи росіян? Я думаю, він позитивно здивував увесь світ, так само і європейців. Це був сигнал насамперед, звичайно, для нас, і, як на мене, найбільш потужний сигнал. Ми маємо тепер відчуття, що американці справді, принаймні, допоки Джо Байден є президентом, вони підтримуватимуть нас у цій жахливій війні. Але це так само був сигнал для росіян. Глава Білого Дому, він, в принципі, надіслав цей потужний імпульс до Кремля, продемонструвавши, що американці не бояться цих провокацій, ескалацій, про які всі так довго говорять. І сигнал для європейських партнерів, адже ви розумієте, що існує конкуренція між нашими партнерами, і вона не є такою банальною, як здається. Кожна держава, наш союзник, шукає своє місце в історії. Так що це був такий удар, який одразу вбив трьох зайців. Чи було сюрпризом для української влади те, що американський президент все ж таки приїде сюди, тому що чутки про те, що цей візит можливий, вони почали з'являтися ще за тиждень до цього приїзду, але от чи до кінця було зрозуміло, що Джо Байден все ж таки може опинитися в Києві? Звичайно, над цим дуже тривало час працювала дипломатія, і президент, який був наш у грудні в Штатах, я заклав це головне зерно під час зустрічі із Джо Байденом і так само, звичайно, із політичною елітою. І ця тема, вона була на порядку денному в контактах між головою офісу Андрієм Єрмаков і Джеком Селіваном. Тобто це така дуже важлива канал спілкування. І, звичайно, по лінії МЗС, те, що ми, звичайно, шукали приводи, в тому числі географічні, коли це може статися. Але остаточне підтвердження, воно прийшло коли? Йшлося там про пролічені дні, коли вся машина включилася для того, щоб, ви ж собі уявляєте, з точки зору безпеки, який це виклик для американців. Тому крок справді ризикований, але цей крок зробив особисто президент Байден. Тобто це було його рішення, адже, як ви розумієте, сумнівів не вистачало, в тому числі і в Вашингтоні. Але є така цікава деталь, що за цей рік повномасштабного вторгнення інші іноземні лідери провідних країн, вони приїжджали до Києва раніше, і дехто навіть не один раз. Утім, американський президент, який фактично має бути таким першим світовим лідером, на якого багато хто із західних лідерів орієнтується у своїй політиці, він фактично пас задніх у цьому. Чому от він так довго відкладав цей візит, як ви вважаєте? Тут треба все в порівнянні на це дивитися. Ви ж пам'ятаєте, коли востаннє був президент Сполучених Штатів в Україні? Давно. Дуже давно. Це було майже 15 років назад. Але тоді не було війни. Це правда. Але я думаю, якраз якщо брати з цієї перспективи, дивитись на цей візит, то він якраз тому має ще більше значення. Бо ви ж пам'ятаєте, Барак Обама 8 років своєї каденції так і не доїхав до Києва. Дональд Трамп так само. Але знову ж тоді не було війни із Росією, такої широкомасштабної, я маю на увазі, коли... Це правда, але ви ж бачите, всі ж дивляться на динаміку цієї війни. Тому цей візит саме зараз, звичайно, це перші роковини, тобто є певний символізм, тим більше і річниця жертв Майдану. А як ви думаєте, до речі, це спеціально таку дату для візиту обрали? Я думаю, що однозначно. Це не випадково, бо, звичайно, тут є свої внутрішньополітичні чинники, про які ми можемо говорити. Але навіть з цієї точки зору це важливо, що президент Сполучених Штатів Америки, він своєю присутністю в Києві, своїм приїздом, він не просто засвідчує свою повагу і свій респект і визнання цієї боротьби, але це, якщо хочете, свого роду гарантія особисто глави Білого Дому і всієї адміністрації, що Сполучені Штати справді вони будуть іти з нами
до цього переможного кінця. І саме в цьому найбільша важливість цього візиту. Бо якщо б це сталося десь там влітку, навіть навесні минулого року, коли ви ж пам'ятаєте, коли тривалий час Київ був під загрозою, і коли багато хто і не вірив, що Україна зможе не просто вистояти, а зможе почати звільняти окуповані території. Тому я думаю, от в цьому контексті і потрібно дивитися. Це справді історичний візит. Ну, то це не перебільшення, якщо зараз говорять про те, що це візит століття. Оцінки цього візиту в Німеччині, вони були захопливі. Вони більш захопливі, ніж навіть це було в Україні. Там порівнюють цей візит із візитом Джона Кеннеді в Берлін, який був розділений, і його виступ в Берліні із закликом про те, що я берлінець. І тому мені було приємно чути ці оцінки. Цей візит він мав так само і оцей такий особистий момент для самого глави Білого Дому. Одна справа, коли ти читаєш десь там в доповідях МЗС чи спецслужб про ситуацію, яка є, і бачиш ті всі картинки страшні по телебаченню, чи читаєш про них в газетах. А інша справа, відчути навіть не скільки, можливо, зором, скільки от внутрішнім душею своєю, відчути цей стан, в якому перебувають українці вже на протязі цілого року. Я знаю, що вас немає у Фейсбуці, але я користуюсь Фейсбуком і бачила дуже жваве обговорення. Багатьох здивувало, що не було в українській делегації присутнім Валерія Залужного, головнокомандувача ЗСУ. Чи могли б ви як дипломат пояснити, чи повинен головнокомандувач бути присутнім під час такого візиту? Якщо б пан Мірі був тут разом із президентом Байденом, тоді це було б, напевно, очевидно, бо, як правило, ці делегації вони формуються з урахуванням того, хто приїхав. Дзеркального представництва. Дзеркальне, тобто це така класика дипломатії, протоколу. Тому я тут не став додумувати те, чого насправді не було. Справді, повірте мені, тут немає ніяких там підводних каменів. Це був дуже такий камерний формат, і питання зброї, звичайно, воно відігравало і тут важливу роль. Ви ж чули ці заяви про фактично півмільярдну. Так, це новий пакет допомоги. То всі очікують, що будуть ці рішення про винищувачі. Але, чому їх немає досі? Це справді, я вам скажу відверто, це справді для наших партнерів, я не скажу, що це червона лінія, але це питання, для якого вони потребують ще певного часу, щоб просто переосмислити. А скільки ви могли спрогнозувати, скільки часу їм ще треба? Я можу дати прогноз. Я думаю, що ми протягом наступних місяців ми це питання вирішимо. Бо тут справді йдеться не лише про суто військові моменти, не лише про там навчання пілотів. Тобто є низка таких суто практичних моментів, які повинні бути враховані. Але так само є і деякі такі дуже делікатні політичні питання, так як це має місце стосовно ракет там більшої дальності, ніж те, що ми маємо зараз із Хаймерсами, ті ж Атакамс і інше. І нам потрібно підготувати насамперед суспільство в цих державах для того, щоб уряд відчув, коли вони приймуть це рішення, то громадськість буде так само на їхньому боці. Це важливо для кожної держави. У мене відчуття є дуже добре, що ми зможемо досягти тут справді оптимального рішення з точки зору логістики, бо так само є багато різних видів літаків, винищувачів, і тут деякі вже старі, які там нам, можливо, швидше нададуть. Але нам потрібно будувати цей військово-повітряний флот фактично не те, що з нуля, але робити його надсучаснішим. Головне, щоб у нас було відчуття в головних столицях, серед не лише політичних еліт, але й в суспільстві, що літаки – це наступний логічний крок. І повірте мені, навіть в Німеччині є дуже багато тих, хто скептично ставляться, але в основному підшковують аргументи, чому це неможливо з точки зору там логістики і інших. Але жоден не сказав про те, що нам ці літаки не будуть потрібні, або що вони не додадуть нам цієї потуги, щоб справді досягти перелому на фронті. Це є очевидним для всіх. А якщо це є так, то тоді це лише питання часу, і я хочу вірити, що це питання дуже швидкого часу, що ми говоримо не про тижні, звичайно, але ми говоримо про місяці. Перевіримо ваш прогноз, але тим не менше, поки Україна ще не отримала ці бойові літаки від західних партнерів, у Росії вже дуже активно реагують на ту збройну допомогу, яка нам уже надходить. І у своїй промові Володимир Путін, російський президент, він згадав про те, що от чим більше Захід буде надавати Україні далекобійної зброї, тим більше, за його словами, Росія нібито змушена буде відтісняти це від своїх кордонів. Як вам ця його теза? І загалом, чи слухали ви його промову? Що можете про неї сказати?
Насправді він нічого нового не сказав. Повторення цих ж наративів, які Путін і ця кремлівська еліта до війни і з перших днів війни вона повторює. Тобто в Москві бракує ідей, бракує сюрпризів для всіх, для того, щоб справді здивувати чимось таким несподіваним, творчим. І це дуже добре, бо насправді Заходу потрібно знайти оцей останній ключик для того, щоб забезпечити менеджмент оцього побоювання, буде чи не буде ядерна зброя. І я думаю, що тут якраз відповідальність саме західних ядерних держав не допустити цієї ескалації. От, і я переконаний, що вони дуже добре віддають собі звіт в тому, що це їхній обов'язок перед всім людством. Ця війна є такою ж брутальною, можливо, найбільш брутальною, ніж те, що ми бачили 80 років назад. І це усвідомлення, особливо після візиту Джо Байдена в Київ, воно, я сподіваюся, посилилося у політичних елітах, так само в Вашингтоні, в інших столицях, що Україні потрібно надати все, що є в наявності. Окрім Росії, є ще одна країна, за якою Сполучені Штати доволі так прискіпливо спостерігають і моніторять все те, що там відбувається, це Китай. І от під час візиту Джо Байдена до Києва паралельно до Москви приїхав найбільш високопоставлений дипломат Китаю. Виправте мене, якщо я помиляюся, але я так розумію, що він вище в ранзі, ніж міністр просто закордонних справ Китаю, це Ван Ї. І як би ви могли пояснити, це співпадіння чи це цілеспрямований такий візит з боку Китаю, щоб збалансувати ось те, що відбувалося тут? Ну, поки що зарано про це говорити. Для нас важливим є те, що ми все-таки намагаємося покращити позицію офіційного Пекіна стосовно російської агресії. І Дмитро Кулеба, наш міністр, він ж зустрівся, фактично це була перша така зустріч і перші переговори якраз із цим високим чиновником з Китаю під час конференції в Мюнхені. На жаль, комунікація була і залишається дуже складною там на рівні найвищому, на рівні керівництва. І уряд, і президент, вся дипломатична наша служба, вона намагалася, звичайно, ще й до війни, і під час, спочатку війни, підшукати цей ключик до цієї важливої, надважливої для нас держави і для всього світу, для того, щоб позиція була більш сприятлива, ніж вона є сьогодні. Щоб це був не лише цей нейтралітет, який, в принципі, теж ми цінуємо. І тому я це інтерпретую таким чином, як те, що Ван Ї мав розмову із нашим міністром, він почув наші аргументи, він з перших вуст відчув, що не можна пропонувати якісь великі плани, які зараз всі там очікують, 24-го до річниці буде оголошений чергові ідеї керівництва Китаю. І потім, звичайно, він захотів почути іншу думку. Так само, щоб почути ту думку, бо ти не можеш, тобто можна грати себе миротворця і багато чого пропонувати, але це є неможливим і немає жодного шансу на результат, якщо немає прямого спілкування. Тому наразі ще рано, напевно, говорити, чи це буде якийсь прорив, чи все-таки це буде лише початок, можливо, якогось процесу. Але ось є заява, наприклад, міністра закордонних справ Китаю на тлі візиту Джо Байдена до України, він сказав наступне, що Китай закликає відповідні країни негайно припинити підливати масло у вогонь, звинувачувати Китай і роздмухувати риторику «сьогодні Україна, завтра Тайвань». Про що це може свідчити, якщо перекладати з дипломатичної мови на нормальну людську мову, щоб от пояснити нашим глядачам? Що він мав на увазі? Це сигнал для там Сполучених Штатів. Для західного світу. Я би не став переоцінювати саме цю заяву, адже ці відносини вони є дуже багатошаровими. Тобто йдеться не лише про те, як завершити цю війну, як припинити цю агресію. Йдеться так само про певну конкуренцію світоглядів, систем в глобальному контексті, і ніхто не буде заперечувати, що ця напруга вона має місце між Китаєм і іншими центрами впливу США, Європою. А чи є загроза, що Китай може об'єднатися з Росією? Тому що буквально нещодавно президент України Володимир Зеленський він сказав, що якщо це станеться, то почнеться велика світова війна. От як ви оцінюєте потенційну таку загрозу? Чи можуть вони об'єднатися в союз і виступити спільно уже проти там колективного заходу, умовно кажучи? На жаль, ми зараз нічого не можемо виключати. І в цьому якраз і полягає завдання, так само і дипломатії, там і нашої дипломатії, і спільної дипломатії нашої, і союзників,
знайти такі аргументи і такі важелі там, впливу в позитивному сенсі на Пекін, щоб цього не сталося. Бо ми всі розуміємо, якщо, не дай Бог, рішення такі будуть ухвалені, то вони нам не обіцятимуть нічого доброго. Тобто це буде справді для нас це буде катастрофа і для світу. І, можливо, потім для самого ж Китаю це рішення воно обернеться дуже, дуже плачевно. Тут такі, знаєте, палка з двома кінцями. З одного боку є оці амбіції геополітичні, які ніхто не буде там, звичайно, приховувати, що справді ця держава вона хоче відігравати ще більш активну роль на світовій арені. Але з іншого боку є цей чинник глобальної стабільності, глобальної економічної стабільності. І саме зараз цей баланс, він дуже тонкий баланс, який сьогодні існує. І тому тут важливо так само не перегнути палку, навіть попри те, що українці важко зрозуміти, як інші країни можуть бути нейтральними в цій війні. Ми не втрачаємо надію достукатися як до розуму, так і до сердець китайського керівництва і, в принципі, китайського народу для того, щоб унеможливити будь-який альянс з путінською Росією. От, і я маю відчуття, що нам це може вдатися. Тобто тут потрібно ще більше терпіння. Ну, до речі, про війну в Україні і про виклики з боку Китаю будуть говорити Джо Байден і канцлер Німеччини Олаф Шольц буквально от незабаром на початку березня. Які сподівання особисто ви покладаєте на цю зустріч? Очікування вони справді є. Вони є великими з точки зору того, що ці держави, і Сполучені Штати, і Німеччина, загалом ЄС, вони були і залишатимуться найбільшими торговельними партнерами Китаю. Хочуть вони цього чи ні, але це така свого роду взаємна залежність. Має бути створений чи заново відтворений оцей баланс сили. Цей баланс, він був не те, що порушений, він був поставлений там під питання взагалі баланс цієї сили, саме ядерних, з боку ядерних держав. І я думаю, якраз в цьому сенсі наші союзники, американці, німці, французи, британці, вони повинні відшукати ці аргументи. Ви сам згадали, що Німеччина є одним із таких потужних світових лідерів. Тим не менше, Олаф Шольц, він чомусь постійно уникає того, щоб взяти на себе відповідальність у певних питаннях і проявити оце лідерство. Тобто він очікує першого кроку завжди, наприклад, від Сполучених Штатів. Чому так відбувається? Чому от він не може перший виявити ініціативу в якихось питаннях, наприклад, щодо тих самих літаків або щодо тих самих танків, коли вони чекали спочатку реакції Сполучених Штатів? Насправді це гарне запитання, але відповіді на нього досі немає ніхто, навіть самі німці. Навіть сам Шольц. Я думаю, що, можливо, і сам канцлер, він теж не до кінця розуміє, чому, не лише він, але весь теперішній уряд Німеччини діє саме в такий спосіб. Важливий чинник історична там відповідальність, вина Німеччини за розв'язання, до речі, двох світових воєн, як першої, так і другої світової війни. І в двох цих війнах Німеччина програла. Тобто цей відпочаток, він досі відчутний, дуже відчутний. Не лише в еліті німецькій, але в суспільстві. Але тут мають місце інші фактори в рамках самої коаліції. Самі партії соціал-демократичні, представником якої є Олаф Шольц, дуже багато голосів, я б сказав, десь 50-50. Тих, хто взагалі дуже критично ставиться до всього, що відбувається в цій військовій сфері, які досі, в принципі, вони це не блокують, але вони проти того, що Німеччина навіть зробила вже досі. Тобто для те, що відбулося до теперішнього дня, для німців це вже без перебільшення такі квантові якісь стрибок і свідомості. Але самі німці, уряд Шольца, оголосив про те, що Німеччина хоче відігравати цю провідну роль. І тому навіть в цьому сенсі є цей дисбаланс між тим, що заявлено, і цією такою дуже кволою, я б навіть сказав, позицією саме як лідера. Нещодавно, буквально в січні, змінився міністр оборони в Німеччині. Які очікування ми можемо покладати на нього? Чи краще він за попередню представницю, чи, можливо, навпаки, ми маємо до гіршого готуватися? Пан Пісторіус, він є людина, яка є зовсім іншого формату, ніж пані Ламбрехт. На жаль, мені довелося мати справу, коли я працював з моменту початку війни, саме з нею і її командою. І це було дуже, повірте мені, це було не те, що складно, це було там катастрофічно нереально працювати. А чому так? Я не бачу пояснення. Тобто я не бачу пояснення. Частково є там певні особистісні фактори,
бо вона себе там не дуже комфортно почувала в цій ролі, і вона не прагнула цього лідерства. На початку війни Німеччина нам надала лише 1000 протитанкових ракет і 500 стінгерів. Коли і каски там ще були. Ну, каски ще були до війни, там 5000 касок, але от коли я прийшов до них, так, а що далі? Тобто, ну ви ж розумієте, що нам цього замало, щоб відбити напад на Київ, щоб відтіснити російські війська. Відповідь була така: та ні, в нас все, що ми могли, оце от ми згребли, і більше нічого немає. І для мене це був шок. І тому ми почали там поступово через цей тиск, ну, якщо хочете, там буквально в сенсі вичавлювати ці всі там озброєння, які потім почали надходити, і важка зброя, і дійшли аж до леопардів зараз, то пан Пісторіус, він трошки іншого складу людина, він, я думаю, хоче увійти в історію саме як той, хто зламав оце таку стриманість Берліна. І ми бачимо, що саме, ну, завдяки, в принципі, його навіть такі лідерські позиції всередині уряду, цей лід, він поступово, ця крига, вона починає танути. Цей вибір, він не просто вдалий, він супер вдалий, бо буквально за тих кілька тижнів, там неповних 2 місяці, коли він при владі, він встиг завдяки своїм оцим рішенням, які він розблокував питання і танків, і по інших треках так само Німеччина рухається набагато швидше, він став найпопулярнішим політиком Німеччини. Станом на зараз. Тобто, хоча ще 3 місяці назад він навіть не фігурував в цих рейтингах. Там в основному були політики федерального рівня, або міністри, або глави партії, фракції в парламенті. То пану Шольцу треба нервувати зараз? Ну, я не думаю. Він досі уособлює для німецького суспільства тип політика, який, в принципі, відображає оці традиційні їхні там бачення: стриманість, виваженість, не потрібно лізти поперед батька в пекло, потрібно все 100 разів зважити, а потім прийняти рішення. Тому я думаю, для нього це можливо навіть і вигідно, бо ви ж чули промову пана Шольца в Мюнхені на конференції. Після того, коли місяцями, коли ми там просто довбали вже, не знаю, головою об стінку билися з розбігу, і це питання, ну, було глухим залишалося, потім вдалося все-таки змінити позицію по леопардах, і зараз він, виступаючи в Мюнхені, вже фактично закликає інші і присоромлює інші держави: чому ж ви так багато обіцяли, перед тим тиснуло на нас, ми от народили це рішення, а ви досі не надаєте тих танків, які були обіцяні, чи про які там лідери цих держав, європейських насамперед, говорили. І зараз, так мовити, певна пауза виникла. А от цікаво, до речі, у нього теж трансформація його думок, тому що він у березні чи в квітні, здається, минулого року говорив, що у цій війні, яка відбувається в Україні, винен лише Путін, а не росіяни. І тут він кардинально змінив зараз якби свій підхід до цього питання. Чому? От що саме на нього вплинуло? Це війна Росії, причому не лише російської держави, але російського суспільства проти України, і в це дуже довго в Німеччині не хотіли вірити не лише політичні еліти, не лише сам пан Шольц, але так само і прості люди. Бо для них їм нав'язувалося не лише десятками років після війни, але сотнями років, ще коли існувала царська Росія, що Росія – це велика там культурна нація, це центр впливу, який є, був і завжди буде, нікуди він не дінеться, і що держава, ну, не можуть всі бути погані, тобто не може такого бути, щоб всі росіяни були або злочинцями військовими, або тими, хто підтримує або толерує таку страшну війну. Зараз це усвідомлення, воно, слава Богу, приходить в німецькому суспільстві, але все одно, я вам скажу, ця лінія ще не подолана, бо досі ми бачимо, що німці, вони все одно шукають доброго росіяна, тобто вони попри всі речі. І тут, до речі, Росія, я вам скажу, дуже професійно працювала і працює. І це те поле бою, на якому ми досі програємо. Тобто це лобі їхнє не зменшилось. Це війна саме в сфері культури. В сфері культури і історії. Цю війну, ну, це треба, на жаль, визнати, цю війну Україна поки що не виграє. Бо росіяни інвестували, ну, десятки, я думаю, якщо не сотні разів більше за час війни, те, щоб ця картинка, вона лише посилилася. Тобто, виходить, це лобі, воно збільшилося після 24-го. Причому, я про це знаю там з перших вуст, тому що мені розповідають, як це відбувається, коли низка культурних проєктів, в які запрошують наших відомих там співаків, оперних співаків, театралів, щоб це було, типу, спільно українсько-російські якісь там проєкти, і
Гонорари, щоб ви розуміли, пропонуються, тобто ніхто, скажіть, скільки вам треба, вам скільки дадуть, там 50-100 тисяч, це не питання. А ми, на жаль, і це треба констатувати, це з гіркотою, у нас досі інструментів впливу, я не кажу про якісь там, знаєте, чемодани там з грошима, те, що росіяни завжди практикували, і це досі нікуди не зникло. Я кажу про там абсолютно легальні засоби, з якими українська дипломатія могла працювати за кордоном. Тобто наш бюджет МЗС – це бюджет, який фактично забезпечує там заробітні плати працівників, дипломатів, там оренду приміщень там за кордоном, і насправді і все. Тобто в нас немає досі оперативної такої частини коштів, з якими ми могли б просувати наші ідеї абсолютно прозорий спосіб. Так, як це роблять навіть не тільки Росія. Там Росія – це окремий випадок, але інші великі держави цього світу, та ж Німеччина, вона щороку інвестує мільярди. От мільярди євро офіційно для того, щоб просувати імідж Німеччини як великої культурної нації, нації Канта, Гегеля, Гьоте і Шилера, для того, щоб люди тягнулися до цієї культури. Ну і, до речі, Німеччина не єдина країна, де Україна програла цю війну, а і Латинська Америка є, де так само дуже великий вплив російської пропаганди. І ви зараз у МЗС займаєтесь цим напрямком, наскільки я розумію. Яку ви зараз головну проблему бачите із цими країнами, і які із них, можливо, ви можете перелічити, найбільше зазнали цього російського впливу за цей час? Я є людиною новою в цьому регіоні, і ми зараз намагаємося справді спочатку поставити діагноз. Знаєте, важливо, перш ніж починати лікування, потрібно розуміти, наскільки там запущеною є хвороба. Є вже попередні аналізи, попередні результати. Попередній аналіз є, він не дуже втішний, я вам скажу відверто, бо Латинська Америка – це континент, на якому ми нібито і були присутні. У нас є ж там низка посольств, небагато, на жаль, але вони є і були. Але де ми зараз починаємо навіть не з нуля, а з мінуса. Бо останні десь, ну, років 20, я б сказав, а можливо, навіть більше, як 20 років, ми фактично майже нічого не робили для того, щоб розбудувати такий довірливий діалог не лише з політичними елітами, які там змінюються дуже часто, але і з суспільствами. Але це робила Росія. Яка ні на секунду не зупинялася і інвестувала величезні ресурси, не лише фінансові ресурси, але так само і ресурси дипломатичні і м'якої сили. Тобто в нас, от в Латинській Америці, це 33 держави. У нас є лише 4 посольства на всьому континенті, ну і плюс в Мексиці і на Кубі, тобто зараз. Тобто 6 дипломатичних місій. У росіян в цьому регіоні працює, от ми спеціально зараз робили аналіз, близько 100. 100, тобто 100 центрів впливу. Це посольства, консульства, почесні консульства, військові місії, торговельні будинки, культурні. Тобто це величезна імперія, це величезна потуга, де фінанси не мають ніякого значення, де посольствах працюють сотні дипломатів, а не кілька дипломатів, як це в нашому випадку. І тут не йдеться про те, що ці країни є там проросійськими якимись. Я б не став так говорити. Тут йдеться про те, що росіяни змогли за ці от останні, і за далеко ще до війни, за ці всі роки, ну, як кажуть, знаєте, так гарно засіяти. Тобто вони засіяли ці зерна сумніву про те, хто винний в цій війні, зерна того, що Росія – це антипод Сполученим Штатам у майбутньому світовому миропорядку. Є дуже сильні антиамериканські настрої і впливи у багатьох дуже країнах цього регіону. І таким чином тут навіть йдеться не про те, що, наприклад, ми хочемо, щоб та чи інша держава нас зараз підтримала в ООН під час голосування цієї резолюції до річниці, до перших роковин великої агресії, чи почали надавати нам допомогу, як військову, так і іншу економічну допомогу, там в економічній сфері, там енергетика, яка знищується. Тут йдеться про те, що росіяни дуже вміло створили оцю картинку Росії як такого абсолютно, ну, майже якогось нейтрального центру впливу, який лише хоче добра, який підтримує ці країни там і в економічному плані, і в суспільному плані. А як Україна буде з цим боротися? Я розумію, ви кажете, що немає там остаточного діагнозу, тобто очевидно, що ліки, якщо так можна сказати, поки що важко підібрати, але можливо є якісь ідеї? Ми зараз готуємо, тобто ми готуємо на розгляд президента от якраз цілу низку таких стратегічних ідей, що потрібно зробити. Ну, перші кроки, це безумовно,
ми нікуди не дінемося, це бути там присутніми фізично. Тому що бо Латинська Америка це, ну, це десь 8-9% світового ВВП, понад 600 мільйонів населення. І це країни, які мають амбіції. Тобто ми на це, на жаль, не зважали. Тобто ми вважали там, ну, дуже далеко, географічно, наші інтереси насамперед в Європі, бо є цілі відповідні, членство в ЄС і в НАТО, і тому майже весь ресурс він був зосереджений саме на цих цілях. Але ми зараз побачили, наскільки важливими є голоси із цього регіону. Тому бути там відсутніми, а особливо під час війни, ну це, ну, є неприпустимим. Тому, тобто буде розширення дипмісії, правильно? Тобто я сподіваюся, що президент, ну це рішення приймає президент, тому я не буду забігати наперед, але я сподіваюся, що президент схвалить наші ідеї для того, щоб ми почали бути там присутніми, тобто щоб ми розширили нашу мережу. Бо в низці країн, причому потужних країн, ну, наприклад, там Колумбія, які мають амбіції, які є впливовими економічними центрами, які, до речі, є союзниками НАТО на цьому континенті. У нас там посольства були лише за сумісництвом. Що таке за сумісництвом? Посольство є в Перу, яке відповідає так само за цю державу. Ну, посол там раз в рік туди поїде, там на кілька днів, на тиждень поспілкується і повернеться. Тобто нам потрібно бути присутніми в більшості ключових гравців там. А крім цього, що ще ви будете робити? Значить, нам потрібно підшукати механізм для того, щоб показати цим державам їхній інтерес в тому, що мати економічні відносини із Україною, це так само в їхніх інтересах. І тут йдеться не лише про те, що ми зробимо на африканському континенті, тобто це ця програма Grain from Ukraine, тобто де ми намагаємося показати, що ми попри війну, ми так само маємо механізми допомогти цим державам і так само залучитися їхньою симпатією, їхньою солідарністю, не лише на словах, але так само на ділі. Тому по Латинській Америці ми готуємо стосовно кожної держави, навіть найменших держав, ми готуємо такий, ну, міні-план дій, як достукатися до еліт, бо в дуже багатьох країнах при владі зараз, ну, ліві уряди або крайньо ліві уряди. І це, звичайно, для нас є виклик, бо вони, ну, дуже легко сприймають ці аргументи з боку росіян. Тому ми шукаємо в цих країнах шляхи взаємодії через ЗМІ, через там, скажімо, там парламентське коло, через опозиційні сили, через громадськість цих держав, через селебритіс в цих країнах, для того, щоб почати говорити про Україну. І культура. Тобто без культури, без того, щоб Україну сприймали як велику культурну націю, а не лише там державу, яка була завжди в тіні Росії. І це, до речі, ці зерна сумніву, які росіяни дуже вміло і грамотно навіть в Європі засівають. Тобто, що от українці, ну, це такі якісь... Придаток. Та, ну, тобто це насправді це не нація, це щось штучне. Ми самі його створили, це утворення. І тому ми повинні інвестувати мільярди, от реально мільярди євро в культуру кожен рік для того, щоб в цих державах нас побачили, відчули і почали сприймати і почали цінувати як суб'єкта. Тобто ми на їхній ментальній карті, ну, не є відсутніми повністю. Але вони не відчувають цей біль українців. І тому для нас важливо, щоб країни і народи на континенті, не лише Латинська Америка, Центральна Америка, це теж кожна країна, це, ну, окремий випадок, це Карибський басейн. І ми зможемо, тобто я переконаний, але це інвестиція, яка принесе результат не завтра і, можливо, навіть не післязавтра. Тобто це лише довгостроковий результат. Тобто ми, якщо ми зараз правильно почнемо діяти, то через там 3-4-5 років, можливо, через 10 років, ми зможемо розраховувати на те, що Україну в цих державах не зможуть більше ігнорувати. А вам самому цікавіше зараз працювати як заступником міністра закордонних справ, чи як послом вам було цікавіше? Робота послом, вона є тому цікавою, що ти, так мовити, на передовій, тобі президент і міністр довірили там цю місію, чи це велика країна, чи це менша країна, і ти фактично самотужки робиш собі там план дій, ти дієш, так мовити, ну, в рамках більшої, можливо, автономії, і таким чином ти сам собі ставиш KPI якась, і ти їх там досягаєш, чи, можливо, не досягаєш, тоді ти їх переосмислюєш. І ця робота цікава, бо вона є живою. Тобто це робота в полі, як кажуть. Тобто ти щодня
спілкуюся з десятками людей в політиці, в культурі, там, в економіці, в ЗМІ, і ти переконуєш їх про те, що підтримати Україну відповідає їхнім національним інтересам. Робота тут, вона має трошки іншу специфіку. Тут є більше впливу на якісь такі питання стратегічні, тобто на такі дуже там лінії, які йдуть там далі в майбутнє, і впливати саме на те, щоб наша дипломатична служба, вона отримала ці додаткові механізми впливу. Нам потрібно розуміння, щоб керівництво держави і парламентарі, і суспільство так само, щоб суспільство розуміло, чому варто інвестувати в дипломатичну службу. Тому що, якщо ти не інвестуєш сьогодні, то через 10 років, а можливо навіть через 5, ти вже не надолужиш. Тобі треба буде тоді ще більше витрачати зусиль, і можливо, там буде вже зовсім, як кажуть, місія, ну, як кажуть, mission impossible. І тому це ті речі, які відрізняють роботу посла. Посол – це, як кажуть, як солдат чи генерал в полі. Ну, ви кажете, що да. Ви були більш автономні. А от зараз з ким ви координуєте свою роботу? Це безпосередньо міністр Дмитро Кулеба, чи, можливо, навіть з Офісу Президента вам можуть давати якісь завдання? Ну, той же Андрій Єрмак, який, як виглядає, керує саме міжнародним якимось напрямком. Тобто, хто у вас от розподіляє задачі для вас? Це ж велика така команда. Тобто, вона, слава Богу, працює попри там всі якісь, можливо, хтось там десь критично якесь там щось дивиться. Ця команда працює в унісон, і це, ну, повірте мені, це не перебільшення. Звичайно, що міністр, ну, це мій безпосередній керівник, і міністр щодня визначає там ті чи інші завдання там тактичні, чи уточнюється це стратегічні якісь там лінії, але згідно з Конституцією, президент, він керує зовнішньою політикою. Тобто можуть бути випадки, коли вам окремо з Офісу Президента можуть якесь завдання поставити? Це не ж випадки. Тобто тут немає, повірте мені, ніяких там якихось закулісних там ігор. Ця команда, вона справді працює як швейцарський годинник. І це без жодного перебільшення. Можуть бути якісь там, ну, різні там бачення, різні там якісь нюанси. Але по головних завданнях, які є, це зброя, це оця коаліція глобальна, яку ми маємо розширити ще більше в ООН, і так само інші теми, які зараз для нас є, ну, не те, що визначальними, вони для нас це питання виживання. То тут у нас, ну, 100% координація, і це, слава Богу, що так є. Інакше, повірте мені, було б, ну, складно працювати. Так, а з ким ви, якщо з Офісом працюєте, з ким ви більше комунікуєте? З паном Сибігою, Жовкою чи, ну, з Андрієм Єрмаком? Тобто з Андрієм Сибігою і з Ігорем Жовкою, ну, це колеги, з якими ми вже там працюємо там навіть більше ніж 25 років разом на різних етапах. І тому ці контакти, вони є, ну, максимально там довірливими, там, і, ну, тобто ми є друзями, ми навіть не колегами. Андрій з Андрієм Єрмаком, ну, звичайно, там це рідше буває, але якщо якісь там є такі, ну, завдання або там якісь оточення, то він, звичайно, так само виходить напряму. І, тобто може вас набрати прямо так? Да, тобто це не відбувається щодня так, як з Андрієм Сибігою чи з Ігорем Жовкою, чи з міністром моїм, звичайно, але це так само це має місце. І я вважаю, що це добре, бо тут є так само певні важелі впливу. Тобто, якщо ти бачиш, наприклад, якесь питання, воно зависає десь там в уряді. І імпульс для того, щоб воно було вирішено, він може знайти лише від керівництва офісу, можливо, іноді навіть від самого президента. То це дуже добре, коли глава офісу, він не просто цікавиться, що відбувається, а коли він, ну, в буквальному сенсі тримає руку на пульсі. І повірте мені, тут немає ніяких там якихось там закулісних там ігор. Це справді відчуття того, що якщо ми не будемо, ну, то цю командну гру продовжувати, якщо ми не дозволимо тим, хто хоче, знаєте, внести якийсь там камінь там роздору в цю команду і справити враження, нібито це дві автономні якісь системи, цього, повірте мені, немає. Я це вам кажу абсолютно щиро і відверто, як людина, яка має від цього навіть, ну, певне задоволення, тому що якщо ти б'єшся головою об стіну, просуваєш якусь там ідею, а вона там не спрацьовує, або десь там, якщо вона гальмувалася, то тоді, ну, і робити було б нічого. Тому тут у нас, ну, координація така, якої, напевно, раніше справді, ну, я не пригадаю.
щоб колись воно так було. Наостанок не можу вас не запитати про дві речі. Перше, як ви ставитесь до того, що під час війни українські дипломати та й загалом політики, вони не дотримуються такого дипломатичного дрес-коду? І, наприклад, після візиту президента до Сполучених Штатів була теж така жвава дискусія у Фейсбуці, коли там багато хто обурювався, як це він так поїхав до президента Сполучених Штатів, от в спортивному такому більш стилі. Тобто, чи важливо для дипломатичних зв'язків, для дипломатичної роботи те, як ти вбраний конкретно в умовах війни? Чи все ж таки важливіший результат? Ну, я думаю, це другорядне. Знаєте, кожен для себе сам там вирішує, як зручніше, комфортніше. І, ви ж самі бачили, що склався такий вже певний дрес-код і в офісі президента. І я це абсолютно розумію, бо всі, і президент, і голова офісу Андрій Єрмак, і Андрій Сібіга, вони всі пережили оці перші там страшні дні, тижні окупації, коли фактично там спали всі в кабінетах і без нічого. Тоді питання дрес-коду і питання того, як ти, що ти вдягнутий, чи там є можливість душ прийняти чи ні, воно відходить на задній план. Але в окремих випадках це, я вважаю, все одно воно має там значення. І навіть зараз, от ви ж бачили, в Мюнхені теж дрес-код, він вже там поступово там міняється, і цей військовий там такий військовий цей елемент, він там деколи поступається там класичному там діловому костюму. Але під час візиту Байдена все одно всі були теж в таких спортивних більш... Ну, я думаю, тут теж, знаєте, тут є теж певна своя така драматургія в таких речах. Тобто іноді це робиться там свідомо, щоб показати, бачите, держава в війні. І тому ми приїхали сюди, в буквальному сенсі із лінії фронту, бо Київ це теж, через Київ теж проходить ця лінія фронту. Тобто це кожне таке рішення, воно має там значення. І іноді, чи це військова форма, чи це біла сорочка із кроваткою, це така дуже делікатна філософія, яка дуже правильною є. Тобто люди, з ким ви спілкуєтеся, вони бачать для себе президента, який, я не пам'ятаю, що президент одягав там сорочку там і кроватку за весь цей рік війни. Так, він жодного разу не одяг. Тобто я не пам'ятаю, щоб... І в цьому є певний символізм. Але президент – це глава держави. Дипломатія, тут в нас трошки є більше поле для маневру, адже наші партнери теж по-різному там реагують. Одна справа – там європейці, які звикли, що ми в такому дрес-коді військовому. Десь там інші країни, там в тій ж Латинській Америці, наприклад, там їм, можливо, там приємніше бачити своїх візаві, які теж є класичними там дипломатами, і їм це легше не сприймати, бо тут світогляд, він все-таки трошки відрізняється. Тому головне – результат, ви праві абсолютно. Головне – це те, що вдається досягти. До речі, теж порушували дипломатичні канони, стандарти, коли вдавалися до таких нетрадиційних, скажімо так, комунікацій. Чи не жалкуєте ви про те, що були за час цієї війни, ще коли були послом, до таких різких висловлювань, до різких якихось дій, не зовсім, можливо, ті, які вкладаються в таку класичну дипломатичну школу, і чи мали вони той ефект, на який ви сподівалися? Ну, я про це дуже часто думаю, навіть зараз, хоча не завжди є час, але аналізуючи те, що було, завжди ставив собі запитання, чи ти правильно діяв, там, чи, можливо, варто було утриматись від якихось кроків. Загалом я вважаю, що ця така недипломатична, що ці недипломатичні методи, вони зіграли свою роль. Для Німеччини це було потрібно. Навряд чи це би спрацювало і спрацює зараз в Латинській Америці. Тому зараз підшуковуємо зовсім інші підходи і ключики до цих держав. Там ковбаси не буде оцих висловлювань. Я ще не знаю, тобто я ще не маю відповіді на це запитання. Тобто поки що ми стартуємо, як кажуть, з класичними там канонами дипломатії. В Німеччині, повірте мені, я просто занадто довго працював в цій державі і занадто добре відчував і знав всіх. Тобто я знав всіх акторів політичних, громадських, і мене там всі знали. І коли прийшла ця війна, і коли навіть після в день 24 лютого німецька політична еліта, керівництво цієї держави не було готовим змінити свою парадигму і почати надавати Україні озброєння, рішення було прийнято
теж лише під тиском медійним на четвертий день, на третій день, це сталося в суботу після обіду, насправді 26 числа, то іншого методу, як волати на все горло, кричати, перевертати увагу до цього болю українців, я насправді не бачив. Бо, в принципі, якщо б це все так далі, німці не готові поміняти свою позицію, ну добре, ми будемо чекати, можливо, колись з'явиться. Це не була опція, розумієте? І я би не зміг мати чисту совість, коли б я повернувся з Німеччини, і мої там діти чи онуки там колись запитали, а ти от був там цей час, а чому от німці були такими, якими вони були, чому нам не допомогли? А я би сказав, ну знаєте, я от все, що зробив, міг, там я ноту надіслав, пішов, зустрівся, пояснив, розказав, але не зміг переконати. І тому це був єдиний вихід, і тому я вважаю, що ця недипломатичність в той історичний момент, вона була потрібна для того, щоб збурити суспільство. Бо я завжди це пояснював таким чином. Це як крик там волаючого в пустелі, це як крик порятунку людини чи країни, яка тоне і яка стоїть на краю прірви. І коли ти дивишся з цієї прірви вниз і не бачиш цього дна, то ти маєш право бути недипломатичним. І лише через це, адже німці вони мене знали, і вони знали, що я класичний там дипломат, який зглажує там всі кути, які намагаються знайти якийсь спільний інтерес, без конфліктів. А тут доводилося робити все навпаки, і йти на рожон, і провокувати і уряд, і суспільство, і інтелігенцію. Тому це було непрості, повірте мені, навіть з точки зору психології, кроки і рішення, але ви точно запам'яталися. Але для мене головне це результат. Головне те, що самі німці мені зараз говорять, ти знаєш, от ми тебе спочатку не розуміли, ти нас дратував на початку, але зараз ми бачимо, що без цього крику годі було сподіватися на цей такий прорив в свідомості щодо того, що не можна бути нейтральним в такій війні. От, і для мене це головне. Головне, що зараз будуть танки, буде інше важке озброєння, дасть Бог, будуть літаки, я переконаний в цьому. Ну і сподіваємося, що з Латинською Америкою вам теж все вдасться. Тому я вам бажаю успіху і я вам дякую за цю розмову, а також закликаю вас і наших глядачів підписуватися на Клуб Української Правди, адже відповідальність за чесну, якісну журналістику, вона не тільки на журналістах, але і на вас, на гостях, і на глядачах, на нашій аудиторії. Дякую, пані Софія.